Вітам всіх сердечно в замку Санта-Барбара, Аліканте. Судовне повітря, направда. На Вінді нас довезли ту Кастія Санта-Барбара. Навіть вівюрку візділи ту, бігала. Наталі? Наталі не реагує. Ну, трудно. Йдемо далі. Пастор! Вау! Єзус Христос? Цікаво. Ну, що я хотіла тебе повідати? Що я тобі хотіла показати? Наталі. Фріско-то видимать, щоб скатати всі каплички на голову. Так, так, так. Ніхто туди не дійшов, бачиш, які так, маленькі. Так, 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 забач, забач. Тільки там мавр. От хоч Наталія спочатку ту. А забач, Артем, стрілець стоїть на горі. Де ми? Ну, там Єзус Христос заскочив, повім так отварто. Аліканте, дуже місце, я мисляла, що то мніше, мніше місцевість. О, там слонечка сяда. Так. Забачу, які грубі стіни. Так, ну то гура. То гура. О, там витечки, автобуси пшехозом. Може, моє укахане може. Моє укахане може. Тен мавр. Ніби небо зараз мовить о історії. Ми ще в Єнці навчимося і будемо оповідати нашим знайомим. Але може, як і може. Діші ми знову мує. Діші 29-го. 30-го позірніка, і ми компалися. Може, вода не самовіта. Плюс 27 ступні. Наталі, що ти хочеш повідати зараз? От ти стоїш в святому місці. Наразі не хочеш, а вона захвицена. Так, просто нема слов. Захвиту, так. Красоти, що так, так. Але навіть красота то красота. Рай на землі то єдна. Але то є, що таке місце, ну, направда, таке незвикле. Ну, як то, по-польську мовить санктуаріум, там, віш, щось таке, незвикле. Тим паче, мовити я забач.
та статуя Мавра, ну то треба вивчити, не будемо зараз мовити, перепрошуємо наших відзів, там гури, забачте. І для того тут в Аліканті, Аліканта між морем і гурами, і завжди дуже добра погода. Праві нікуди не пада, 320 днів в року сонячних. І що? Я не можу туди йти. Зависока? Поле магнетичне. Для серця недобре. Так? Ну, трудно. Подивись на мої губи, які. Ні. Не блискаві хвіли. Ні. Зараз побачу люстерку. Але туди, виш. Пердон, пердон. Ну, які квітушки. Чи ті з цього позірника? Як я мовила. Ой, там далі. Несамовіте. І знову тен. Краєобраз. А які то сосни, що то є? Наталі, ну то відпочивай тут, кохані, а я пішла. Добре? Давай. Так. Так. Яка стіна. Так. І ля-ля та Аліканта. То теж ні. О, забач, там Мева. Мева сиді. Сиді. О. Люди там на гужа глядаю. О, самоліт полетів. Чудово. Просто чудо. А повітря, направда. Теж не вімо і метрів. Над позьому може. Треба мені то все прочитати. Познати. Ми ж приїхали перший раз. Тиждень тому. Так. Слонечка там заход. Гури. І знову може. О, там стадіон, видать. Наталі, тут стонд відать навіть ружні дільниці Кароліна Бахос. Якась знайома пані. Буенас тардес, сеньора. Дуже приємно. Ну і то, напевно, там далеко-далеко Бенідорм. І так, найвищий пункт в Аліканті. О, там слонечка заходить. Аліканта на долі. Не вім, чи бенді відать, чи ні. О, знову там сеньора. Пердоня, сеньора. Видишь, та антенна, Наталь. Так.
І то теж. I hate cruise gliders. Fire! Oh. Порт. Аліканте. Статик приплинув, відзе. Паром. Видиш, Наталі, треба бенді відіти, рано теж приїхати кедись. Кеди сонце не з тієї сторони, віж? О, там мева. Так, ми в Аліканті, найвищий пункт. Вітам, вітам сердечно всіх. Супер, чудово, повітря незвикле. День теж незвиклий, прошу побачити там далі. Супер. Просто супер. Наталі, пароход. Статик. Відправляється. Так, так. Слухати, як то. Яке сонце. І мева.